25 травня – 91-й день російсько-української війни. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький запросив представників обласних медіа на прес-конференцію. Насамперед подякував журналістам. Весь час, доки територія прикордонної Сумщини була частково окупована від 24 лютого і звільнена від рашистських військ 8 квітня, редакційні колективи працювали на інформаційному фронті для людей. В першу чергу хочу подякувати на цій зустрічі нашим журналістам, нашим інформаційникам, всі, з ким ми працюємо. Це і наші фахівці обласної державної військової адміністрації, це і наші телеканали, і представництво Нацради телебачення радіомовлення в області. Ми сьогодні всі єдині в нашій спільній справі – це наближення перемоги і інформаційний фронт. Він є дуже важливим, ми не можемо зважувати зараз, що важливіше, але насправді гібридна інформаційна війна, вона теж є складовою загальної ситуації, яка у нас складається в Україні і в світі. І інформування зараз не тільки населення Сумської області, не тільки людей в Україні про ті події, які відбуваються у нас на Сумщині, а й інформування всього світу. Ви бачите, що наші з вами інформаційні матеріали, які ми подаємо, вони далі ретранслюються на весь світ, їх підхоплюють ці провідні світові ЗМІ, і донесення до всього світу тих злочинів і всього того нелюдського, що сьогодні робить Російська Федерація, творять орки у нас в Україні. Про це повинен знати весь світ, і завдяки нашій спільній роботі, завдяки і позиції президента України, і постійної роботи наших дипломатів, всіх міжнародників, ми сьогодні маємо таку потужну світову підтримку, і вже в світі не виникає питання, хто правий, хто не правий в цій війні, і всім чітко зрозуміло, що це збройна агресія, це геноцид, це бажання росіян і керівництва Росії, те, що ми бачимо серед простих цивільних мешканців Російської Федерації, це бажання просто знищити Україну по факту її існування і знищити українців і все українське. Але наші військові, як ніколи, сильні, наші військові чинять опір армії, яка переважає і в чисельності, і в озброєнні, і в бронетехніці, і сила нашого духу, і таке загальне єднання і загальна підтримка, яка сьогодні є наших збройних сил, робота волонтерів, робота органів влади. Сьогодні всі працюють над однією метою – наближення перемоги, беззаперечна перемога, а вона, на мою думку, може бути тільки тоді, коли імперія розвалиться і далі не буде мати таких імперських своїх забаганок чи бажання. У імперії одна єдина ціль – це збільшення території, це захоплення інших сусідніх територій, це знищення цивілізованого світу, і ми розуміємо, що ми зараз стоїмо на межі цивілізаційного розлому, і взагалі цей розлом він проходить не тільки географічно, а він відбувається і в історичному контексті. Це взагалі новий, по суті, формування нового світового порядку, який наступить після нашої перемоги. Тому я ще раз дякую вам за нашу спільну таку дружню роботу і дякую всім, хто сьогодні працює над нашою перемогою, починаючи від прикордонників, які стоять на першій лінії оборони нашої області, держави. Це територіальна оборона, це добровільчі формування територіальних громад, які так само беруть участь в виконанні бойових завдань, особливо у нас в області. Це всі Збройні Сили України, всі підрозділи, в першу чергу це сухопутні війська і далі всі, хто сьогодні допомагає і працює над нашою спільною перемогою. Епіцентр бойових дій сьогодні сконцентрований на сході і півдні України. Однак безпекова ситуація напружена і на Сумщині. Ворог щодня обстрілює населені пункти біля державного кордону та провокує, пробуючи на міцність правоохоронні підрозділи. Ми з першого дня війни, з перших хвилин, годин війни завжди були на зв'язку, завжди організовували всі процеси, які необхідні були для забезпечення і оборони, і життєдіяльності регіону. І сьогодні,
не хочемо хвалитись, але через там об'єктивні, суб'єктивні фактори ми змогли забезпечити і втримати міста, не допустити в більшість міст Сумської області. У нас серед захоплених міст було єдине це місто Тростянець і місто Буринь, і забезпечувалась життєдіяльність повністю. Тому я дякую і головам громад, хто був на зв'язку, хто працював, їхнім заступникам, там, де була не зовсім адекватна позиція голів громад, і зараз вже насправді десь до десятка голів громад, які самоусунулись від багатьох процесів, деякі взагалі просто саботували багато гуманітарних питань, які необхідно було вирішувати по їхнім громадам. Я думаю, що з часом там і виборці нададуть політичну оцінку, і правоохоронні органи. Ми бачимо, вже двох голів громад було заарештовано, оголошено підозру про те, що була взаємодія з ворогом, це колабораціонізм, це державна зрада, і здається мені, що цими двома головами громад у нас цей перелік, на жаль, не обмежиться, тут же залежить від активної роботи всіх спецслужб, правоохоронних органів, але щоденно виявляються і колаборанти не тільки серед посадовців, а і серед мирних мешканців, знаходяться і люди, які приїжджають сюди із тимчасово окупованих територій, з руським міром в голові, які тут ведуть якусь диверсійну діяльність. Поліція, служба безпеки працюють активно по цьому напрямку, перевіряються документи на блокпостах. В області організована робота, це такий теж складний баланс між забезпеченням безпеки, між забезпеченням контрольно-пропускного режиму, для того, щоб і ніхто не виїхав з тих, хто може нести якусь шкоду для регіону, щоб їх можна було затримати. Це і питання везення товарів і сюди там продуктів, і так само запобігання якимось там проникненням і людей, і товарів, і якихось там диверсійних процесів. Організована робота блокпостів, забезпечує контроль Національна поліція України на цих блокпостах, військові несуть службу з точки зору військової охорони, і тут баланс між зручністю пересування областю, між тим, що можна там швидко десь проїхати там з одного пункту населеного пункту в інший, але прошу ставити всіх з розумінням, і в принципі так і є, коли зупиняють автомобілі, перевіряють документи, перевіряють, що везе людина, військовий стан, ми знаходимося на першій лінії, знаходимося на кордоні, тому це вимушені заходи, які ми спільно змушені організовувати з військовими і з Національною поліцією України. Російська Федерація руйнує Україну, вбиваючи наших людей, фізично стираючи наші міста, села, завдаючи непоправних руйнувань важливих об'єктів життєзабезпечення. Попри все, органи влади працюють для відновлення та підтримання роботи підприємств, ритмічної роботи соціальних служб, медицини, виплати пенсій та державних допомог. Ведеться активна робота у нас сьогодні з бізнесом. Я дякую своєму першому заступнику Тарасу Горовичу Савченко, департаменту економіки Сумської ОДА. Щоденно ми на зв'язку з усім бізнесом, починаючи від малого середнього, закінчуючи крупними великими підприємствами. Це і основні платники податків, з якими ми відновлюємо роботу їх підприємств спільно з військовими, спільно з, якщо це аграрні підприємства, спільно з прикордонниками. І в принципі, я дякую сьогодні бізнесу за активну підтримку, за волонтерську діяльність, за благодійну діяльність, за надання благодійної допомоги, починаючи від транспорту, у нас там майже не було випадків, коли хтось відмовлявся допомогти там чи військовим, чи по доставці гуманітарних вантажів. Це надання транспорту, надання автобусів для перевезення, надання і забезпечення паливом, і просто фінансування необхідних заходів, це і закупівля бронежилетів, касок, всього, чого потребують наші військові, наша територіальна оборона. Це як і ті підрозділи, які знаходяться у нас на території області, так і ті наші сумчани, які беруть участь в бойових діях в інших регіонах. Коли ці бойові дії відбувались у нас на території області, то нам допомагала вся Україна. Сьогодні ми допомагаємо і нашим хлопцям, які там, і по суті теж вносимо свій спільний вклад в нашу спільну перемогу
на фронтах на сході і на півдні країни. Були затримки по виплаті соціальних виплат, 100% кошти надійшли, всі заборгованості були погашені по всім різним пільговим напрямкам. Треба всім зрозуміти, що знову ж в країні війна, це не просто якась відмовка, а в першу чергу йде забезпечення військових для того, щоб взагалі врятувати життя, здоров'я, щоб не віддати наші території, щоб працювали підприємства і потім формувалися ці виплати. У нас возились і продукти харчування, і необхідні ліки забезпечувалися в області. Все, що стосувалося, звичайно, там не в повному обсязі, не так, як це було в мирний час, але полями, лісами возили інсулін, возили обладнання для гемодіалізу, возили там необхідні комплектуючі, бо це ще там тисячі людей, які могли просто фізично померти, не отримавши необхідного лікування, необхідних препаратів. І це теж була наша така задача, це були там цілі спецоперації спільно зі Службою безпеки, з Національною поліцією по довезенню, завезенню в громади всього необхідного. Це і евакуація людей. Сумщина організовано гуманітарними коридорами евакуювала найбільшу кількість мирних мешканців, завезли ми найбільшу кількість сюди там товарів, всього необхідного, відновили ще під час окупації блокування міст і роботу багатьох аптечних мереж і магазинів продуктів харчування. І ми, на щастя, у нас не було голоду, не було, був дефіцит, але не було такого, щоб не працювали медичні заклади чи не працювали комунальні служби в ручному режимі спільно з комунальниками, з енергетиками. Негайно відновлювалась вся робота. Галина Анатоліївна Бойко тут присутня, 24/7, вона на зв'язку з усіма комунальниками. Завершили вже практично роботи по основній частині фіксування тих злочинів, які Російська Федерація вчинила тут у нас на території Сумської області. Це і руйнування, це і вбивства, і катування, і інші військові злочини, це і використання забороненої зброї. Працювала Нацполіція, працювала прокуратура, ДБР, відбувалась ексгумація тіл загиблих і померлих для встановлення причин смерті, і знову ж фіксування злочинів у нас на території області. Тут я хочу подякувати нашим правоохоронцям, які дуже активно, професійно цю роботу треба було виконати правильно для того, щоб потім в міжнародних інстанціях, в міжнародних судах довести те, що це саме є злочини, хто їх вчинив, з визначенням конкретних осіб, конкретних людей, хто саме вчиняв злочини, для того, щоб покарання настигло кожного, хто тут був і хто тут ці злочини і звірства вчиняв. І вже засудження до довічного ув'язнення першого російського військовослужбовця. Я думаю, що це сигнал і знак для тих, хто зараз прийшов до нас сюди з війною, що сигнал про те, що точно жоден злочин не має залишитись непокараним. На Сумщині кілька населених пунктів зазнали суттєвих руйнувань через важкі бої та ракетні обстріли, що ворог завдає й до сьогодні. Дмитро Живицький говорить, важливо, що область вже отримала кошти на відбудову за загальнодержавною програмою відновлення території України. Про напрями фінансування, процедуру подання заявок, експертизи проєктів розповідає дуже детально. Є рішення уряду, яким виділено Сумській області 250 мільйонів гривень. За розписом 150 мільйонів гривень вже надійшли в область. В червні місяці надійде ще 100 мільйонів гривень. На даний момент була проведена робота органами місцевого самоврядування по фіксуванню, по актуванню тих руйнувань, які є у них на території громад. Трошки процес затягнувся, по-перше, поки розроблялися Мінрегіоном порядок використання цих коштів. Це, ну, рішення було прийнято, кошти виділені, а як їх використовувати, на що їх використовувати, яка процедура, хто фіксує. Були прийняті рішення на загальнодержавному рівні по спрощенню процедур для того, щоб швидше можна було перейти до цих відновлювальних робіт, то по об'єктам там меншого характеру там достатньо вже актів самих органів місцевого самоврядування, які вони з відповідними фахівцями, експертами складають, і по цим актам вже виконуються. Ми можемо укладати договори по
виконанню відновлювальних робіт. Наступна частина – це більш складні роботи, там, де потрібне проєктування, там вже працюють проєктні організації. У нас вже є укладені перші, якщо не помиляюсь, на сьогодні 12 договорів по проведенню експертиз. Це складні об'єкти, в тому числі і Тростянецька міська лікарня. Вона в роботі, вона працює. Кошти будуть розподілені наступним чином. 70 мільйонів гривень підуть у нас на критичну інфраструктуру, розпорядникам визначені розпорядники коштів від обласної військової адміністрації. 70 мільйонів підуть на житлово-комунальне господарство на критичну інфраструктуру. Це водопостачання, водовідведення, це ремонт, в тому числі лінії електропередач і електричні підстанції. Тут незалежно від форми власності, приватна, державна, комунальна, нам необхідно відновити інфраструктуру, бо це робота бізнесу, це робота забезпечення людей водою, електроенергією, теплом і газом. І, звичайно ж, там водовідведення, яке ніхто не бачить, але це дуже, дуже серйозний напрямок. В першу чергу це місто Тростянець, знову ж місто Ахтирка, де було найбільше руйнування інфраструктури, це електричні підстанції. Вчора я виїжджав в Лебедин, там ми оглянули зруйновану електропідстанцію, там поглянули зруйновані будинки, об'єкти, підприємства, які зазнали бомбардувань, і деякі були пошкоджені, відновлюють свою роботу, деякі неможливо відновити, як автотранспортне підприємство, яке повністю зруйновано. Поспілкувалися з місцевими мешканцями, розказали їм процедуру, як їм працювати з органами місцевого самоврядування, чи будуть виділятись кошти чи ні. Дуже було неприємно, незрозуміло для мене чути те, що люди на місцях не знають, що їм до кого як звертатись, там до кінця не розуміють, що є кошти, які окремо надійшли на відновлення, окремо є державним, визначений державним закупівельником єдиним, це «Укрзалізниця», через яку закуповуються будівельні матеріали. Ми залишаємо заявку по необхідності в будівельних матеріалах для відновлення. Це шифер, це профнастил, це цегла, цемент, пісок, скло, вікна, склопакети, деревина для проведення таких робіт, коли держава закуповує за кошти державного бюджету будівельні матеріали, передаються органам місцевого самоврядування, вони далі вже спільно з людьми, силами або своїх комунальних підприємств, або підрядних організацій проводять такі відновлювальні роботи. От люди не знали, що будуть будівельні матеріали, що їм робити, яка процедура, їм треба зареєструватись в Дії, до кого позвонити, щоб прийшли, склали відповідні акти. І те, що ми бачимо сьогодні, багато органів місцевого самоврядування, їхніх керівників просто самоусуваються від цих процесів. І у нас сьогодні на закупівлю будівельних матеріалів, насправді, коштів, ліміт для Сумської області виділений більше, ніж сьогодні подають заявки органи місцевого самоврядування. Вони не допрацьовують, а це можливість сьогодні швидко розпочати відновлювальні роботи, не винаймаючи там якихось підрядних організацій, не закуповуючи вже за власні кошти громад чи людей ці будівельні матеріали, можна вже відновлювати. Бо ці 250 мільйонів, які нам надійшли, вони надійшли в першу чергу для критичної інфраструктури, те, що я сказав, ми розподілили 70 мільйонів. 70 мільйонів, зараз скажу, щоб не помилитись, це департамент капітального будівництва, це відновлення соціальної інфраструктури, це інтернатні заклади, це органи місцевого самоврядування, це медичні заклади, всі пошкодження, які були по медичним закладам, в тому числі Тростянецька лікарня, і виділені кошти, вже виділені кошти, укладений договір на проведення відповідної експертизи. Ця лікарня є в переліку об'єктів, які будуть відбудовуватись, в тому числі і за рахунок цих 250 мільйонів гривень, які виділені на область, будуть проведені роботи по заміні фасаду, по відновленню даху, по відновленню перекриттів, по склінню вікон. Там вже сама громада розпочала роботи по заміні вікон в цій лікарні. Вона у нас в планах, треба діяти по процедурі. Акт огляду, експертиза, проєкт і замовлення вже робіт. Ми складаємо переліки об'єктів, відправляємо їх в Міністерство розвитку громад та територій. Міністерство нам погоджує ці проєкти. Ми вже десь мільйонів на 150 з цих 250 об'єктів, перелік об'єктів подали до Мінрегіону, і частково нам уже ці об'єкти погоджені. Вони там перевіряють і частинами погоджують нам виконання цих
всіх робіт. Це спрощена процедура. Якби ми йшли по повній процедурі, то ми розпочати роботи змогли б тільки десь з середини осені. Якщо б це були всі процедури, спочатку тендер на експертизу, потім тендер на проєктування, потім тендер на виконання робіт, і все це затяглось би, ну, на 3 місяці точно б мінімум би затяглось. Тому що людям робити? Якщо у людей є конкретні запитання, якщо негативні елементи відправляють до обласної державної адміністрації, значить треба звертатись до обласної державної адміністрації. Ми в точковому режимі по кожному такому зверненню відпрацюємо. У нас немає запитань без відповіді. Бахтирська ТЕЦ – це дуже складний об'єкт. Такі об'єкти будуються роками. От для того, щоб спроєктувати, збудувати подібну ТЕЦ, маючи там безлімітне фінансування, лише виконання всіх необхідних робіт, ну це мінімум 3 роки, щоб зробити такий об'єкт. У нас стоїть задача на цей рік відновити її в режимі теплопостачання, встановити хоча б один водогрійний котел, бо ТЕЦ практично зруйнована, там розібраний дах на машинному відділенні, генератори, які встановлені, які генерують електроенергію, вони встановлювались там, виготовлялись в 50-60-х роках минулого тисячоліття вже, вони морально застарілі, вони фізично застарілі, тому для початку нам необхідно відновити саму систему теплопостачання по місту, відновити внутрішньобудинкові мережі, зовнішні мережі, які йдуть централізоване теплопостачання, і встановити хоча б один водогрійний котел для того, щоб була можливість опалювати місто централізовано. Працюємо спільно з розробниками схеми теплопостачання. Це Сумський державний університет був виконавцем попередньої схеми теплопостачання. Вони дуже добре знають схему теплопостачання міста. Зараз розробляємо нову схему, де будуть по цій новій схемі передбачається від'єднання крайніх точок, зменшення навантаження і втрат по самій ТЕЦ, бо є, наприклад, там вулиці, куди йде там 1,5 кілометри лінія теплопостачання, там 7 абонентів, там 7 чи 8 приватних будинків. Звичайно, втрати набагато більші, ніж вони там споживають гігакалорій, там в рази менше, ніж втрати йдуть там по дорозі, щоб доставити їм це тепло. Тому там буде, такі будуть віддалені райони, переведені на індивідуальне теплопостачання. Ми зараз вже опрацьовуємо варіанти по котлам, опрацьовуємо варіанти по підрядним організаціям, хто може це робити, в комунікації з міською владою, з підприємством «Брокенергія», яке є орендатором цієї ТЕЦ. Ми її в минулому році нарешті завершили процес передачі, передали з державної в комунальну власність. Сьогодні це власність міста Ахтирка, і по великому рахунку керівництво міста приймає рішення, що далі буде з цією ТЕЦ, бо це їхня власність. Поки що, ну, рішення єдине. Далі ми працюємо над тим, щоб були встановлені котли на альтернативних видах палива. 60 мільйонів гривень на відновлення об'єктів сфери освіти, 50 мільйонів на аварійні ремонти автодоріг Сумщини, зруйнованих ворожою бронетехнікою. Щодо відновлення мостів через Ворсклу і Сейм, керівник військової адміністрації говорить, це проекти наступних років. Це дороги, по яким їздила бронетехніка. У нас там по Конотопському району теж ми виїжджали в села. Там від місцевих доріг, де між будинків по сільським дорогам йшли танки, йшла бронетехніка, дорога просто, її, ну, немає фізично. Навіть не залишилось нічого, все, що весь асфальт, там вся бруківка, яка була, вона пішла під землю. Там просто ми приїхали, там рілля така, піднялась земля, просто вони підняли, коли там тисячі одиниць проходили через ці дороги, які не були розраховані на таке навантаження, вони зруйновані. Ми їх вже загрейдерували, щебнем засипали, там зарівняли, зробили їх проїзними, і далі плануємо їх уже ремонтувати, відновлювати. І так само це латання там дірок, вибоїн, все, що де ходила бронетехніка, деякі ями були. Звичайно, 50 мільйонів – це дуже мало. У нас на цей рік планувалось на ремонт, реконструкцію місцевих, лише місцевих доріг більше 1 мільярд гривень було заплановано. На сьогодні ми маємо лише 50 мільйонів. Ми плануємо в цьому році відновити міст в Бішкіні на Лебедин. Це теж дуже важливий напрямок, там менше коштів. Просто там першочергово навіть ще не оцінювали експерти. По Бішкіню зараз вже відпрацювали, ми запросили спільну службу автомобільних доріг, запросили Інститут наукового досвіду, Інститут Держдор НДІ.
київські мінінфраструктурівські, вони провели роботи, провели обстеження мосту через Бішкінь, через річку. І я думаю, десь протягом 2 тижнів вони дадуть нам висновки, скільки треба коштів і часу для відновлення цього мосту. Дуже великі об'єкти, такі як Климентівський міст і в Чумаковому, це сотні мільйонів гривень, на даний момент це складно. Ми зараз працюємо з Міністерством інфраструктури, Службою автомобільних доріг області, з Укравтодором, над тим, щоб зробити, відремонтувати об'їзну дорогу, бо міст в Чумаковому планувався на 2022 рік його повна реконструкція. І там вже хорошо, що був зроблений проєкт об'їзної дороги. На період зупинки цього моста мала бути відремонтована об'їзна дорога для того, щоб люди могли комфортно по ній їздити. Тому проєкт вже готовий. Ми зараз працюємо над тим, щоб нам виділили з державного бюджету фінансування на ремонт цієї об'їзної дороги. І коли ми перейдемо до відновлення будівництва мосту через Сейм, то вже ця об'їзна вона буде зроблена. Окреме питання – справедливий розподіл гуманітарної допомоги, яку збирають для України у всіх країнах світу. Дмитро Живицький, дякуючи благодійникам, волонтерам, вважає неприпустимим, аби цією допомогою зловживали в особистих цілях. Треба взяти свій мобільний телефон, набрати 102 і повідомити Національну поліцію про те, що у вас виникла підозра в тому, що десь продається гуманітарна допомога. Обов'язково виїде поліція, обов'язково будуть проведені дії і поліцією, і прокуратурою. Працює багато правоохоронних органів по тому, щоб такі ситуації були упереджені, для того, щоб такі ситуації були ліквідовані і винні понесли покарання. Що стосується гуманітарної допомоги, у нас в області створений обласний головний гуманітарний штаб, який очолює мій заступник Олег Петрович Коваль. Створені гуманітарні штаби в районах, в кожному районі в місті Суми. І та гуманітарна допомога, яка надходить нам на ім'я обласної військової адміністрації, це гуманітарна допомога і від благодійних організацій, і гуманітарна допомога, яка закуповується за рахунок коштів державного бюджету. У нас закуповувались і продукти харчування, і формувались продуктові набори. Полтавська обласна державна адміністрація, військова адміністрація для нас формувала, закуповувала продукти харчування, формувала набори, відправляла нам, там чого не вистачало, ми вже спільно з органами місцевого самоврядування, з наявної гуманітарки, яка була на складах, доформовували ці продуктові набори, і всього 528 тисяч продуктових наборів в Сумській області буде роздано. На даний момент у нас роздано близько 100 тисяч. Що стосується європейських продуктів, які з'являються у нас на прилавках магазинів, це не обов'язково буде гуманітарна допомога, бо змінились ланцюжки постачання, змінилась ситуація по виробникам, все, абсолютно структура, особливо в продуктах харчування, в ліках, структура змінилась. Якісь підприємства перестали працювати, якісь почали заводити, з'явились нові дистриб'ютори, хтось швидше працює там на таможні і так далі. Тут багато різних факторів, тому не обов'язково там якісь гігієнічні засоби чи продукти харчування, які є на полицях, вони не обов'язково можуть бути гуманітарною допомогою. Щонайшвидше відновити роботу економіки Сумщини – це головне завдання. Область має заробляти кошти на величезну кількість поточних потреб життєдіяльності у військовий час. Економіка необхідна для перемоги в війні. Всі розуміють, що там робота в тилу, забезпечення, податки, виплата зарплати, фінансування тих самих військових, закупівля зброї – це все кошти. Тому для того, щоб були кошти і на добровольчі формування, і на медицину, і на зарплату бюджетникам, лікарям, вчителям, всім, хто працює в органах місцевого самоврядування, потрібні податки. Податки – це робота підприємств. Тому нам необхідно не зупиняти роботу підприємств. У нас там багато виробничих підприємств там не виїхали, лише їх там їхні інвестори не вивезли в інші регіони, там західні регіони України, чи не вивезли в Європу, лише тому, що ми спільно відновили їхню роботу. Коли там співвласники чи місцевий менеджмент телефонує мені, кажуть, що у нас команда від наших європейських інвесторів, все пакуємо, загортаємо, ставимо там на залізницю чи на автотранспорт і вивозимо що у Львів, що в Європу, що куди, і там тимчасово евакуюємо виробництво. Ми розуміємо,
розуміємо, що нема нічого більш постійного, ніж тимчасове. Якби це було зроблено, що робити? Ми будемо вивозити. Кажу, ні, не будемо вивозити. Тому ми вже з березня місяця почали відновлювати роботу виробничих підприємств. Люди виходили спочатку, де працювало там 200-300 людей, виходило 5, потім наступний 10, 20, 30. Сьогодні у нас більшість виробничих підприємств, ті, які працювали там на повну потужність до війни, зараз відновили свою роботу, працюють в три зміни. Люди отримують зарплату, виробляється продукція, експортується, отримуються прибутки, сплачуються податки, бо без податків ми не можемо, ну, в принципі, існувати, а це виробництво, це сфера послуг. Ну, в першу чергу, це виробництво. Так само вищі навчальні заклади спільно працюємо над тим, щоб було державне замовлення, щоб були у нас студенти. Працюємо з тим, щоб надходили і з-за кордону, зараз уже йде набір в наші виші іноземних студентів, які будуть навчатись за дистанційною формою, бо це, знову ж, гроші, це податки, бо всі університети разом взяті є платником податків номер один у нас в місті, тому це дуже серйозні кошти і від вищої освіти. Що стосується палива, ситуація дуже складна, але не критична, не треба нагнітати. В першу чергу паливом забезпечуються Збройні Сили, військові формування, забезпечується екстрена медична допомога, лікарі, забезпечуються, ну, ті, які службові машини медичні, забезпечуються правоохоронні органи, далі вже йде для населення, тобто і комунальні служби. Комунальні служби, всі, хто працюють, енергетики, це йде заправка за безготівковий рахунок, є. Ми бачимо, що зруйнований Кременчуцький нафтопереробний завод, багато є зруйнованих нафтобаз, є проблеми з комунікацією, є зруйновано в тому числі і залізничні колії по Україні, і нафтопереробні заводи. Немає можливості доставляти паливо, у нас заблоковане море, не працює експорт, в першу чергу це проблеми по експорту сільгосппродукції. Проблеми є, і вони об'єктивні, бо зруйнована, по суті, значна частина інфраструктури, в тому числі і внутрішнє виробництво в Україні. З перших днів війни працюємо з усіма трейдерами, з усіма постачальниками, власниками, топ-менеджментом всіх мереж АЗС. І знову ж, ми їх просили в ручному режимі, відкривали заправки, працювали по розмінуванню, по обстеженню ДСНС, поліцією. І відразу після звільнення окупованих територій, відразу там, де була можливість відкрити заправки, ми їх відкривали, завозили паливо. Є постачальники за кордоном, є в Європі. Звичайно, ціни будуть вищі, бо це європейське виробництво, це їхні європейські ціни, не дивлячись на те, що і мито прибране, але і акциз. Але все одно, ну, ціна в Європі, ми знаємо, там 1,5-2 євро до 2,5 євро доходить до літру, тому от десь подібні ціни будуть і у нас. Віримо в Збройні Сили України, в тероборону і допомагаємо місцевим добровольчим формуванням. Дмитро Живицький переконаний, 3 місяці героїчної боротьби проти ворога та допомога міжнародної спільноти значно зміцнили українську армію. Тож вдруге на територію Сумщини ворог не пройде. 564 кілометри спільного кордону з ворогом, це, звичайно, накладає свої такі відбитки, що нас обстрілюють, просто наші прикордонні населені пункти обстрілюють вони зі своєї території. Повторення 24-го числа не буде. Ворог теж став більш, скажімо так, краще розуміти там нашу ситуацію, тому що вони думали, що вони тут налегке прогуляються до Києва, просто маршем пройдуть, там і парад перемоги через декілька днів в Києві проведуть, але сталося не так, як їм гадалося, і тут знову ж дякуємо всім, хто був тут на місці, хто організовував зустріч, тут їм теплу зустріч коктейлями Молотова і простою стрілецькою зброєю, і партизани, і всі, хто був в теробороні, хто активно працював, це дає нам можливість сьогодні тут зустрічатись в відносно мирних сумах. Тому однозначно вже такого, як було, не буде. Пам'ятаєте, вже навіть одну ракету над Сумщиною збили декілька тижнів тому. Звичайно, фронт в Україні дуже великий, забезпечення там потребує армія і кордон досить серйозного, але, ну, це в рази
скажімо так, ситуація, можливо, вона не ідеальна зараз, але це в рази сильніша і краще організована і оборона, і кордону. Минулого тижня було дві спроби прориву диверсійно-розвідувальними групами нашого кордону. Ці обидві спроби були відбиті успішно.